Сергій – водій, Олександр – топогеодезист. Один із Чернігівщини, другий з Полтавщини. Служили у 95-й десантно-штурмовій бригаді. На початку Великої війни визволяли Харківщину, потім воювали під Кремінною. Обох об'єднало бажання захистити рідну землю. А ще ранок, котрий назавжди змінив їхнє життя. Обичний ранок був бойовий виїзд по стандарту. Виїхали, поставили гаубиці, навелися. Ну, що, було сім ранку, да, сім ранку. Надо ж поснідати. Ну, підійшов до машини, взяв ящика, розвернувся просто і наступив біля машини. То була ворожа протипіхотна міна. Побачивши, що Сергій в біді, Олександр кинувся рятувати побратима. Підходив надати допомогу. І так вийшло, що теж біля нього разом підірвався. Подвох підірвалося. Погрузили в машини і поїхали шукати медика. І, як не странно, медики наче судьба свела, що вони були дуже рядом. Того ранку хлопці боролися за життя. Обидва втратили ліву ногу, але вижили. А далі на них чекала довга і виснажлива реабілітація. Та воїни не впали у відчай. Все разом, все проходили, все це, то здружились, звісно, що здружилися. Розобщались, підтримували один одного. Давай, ти зможеш, ти підеш там. І так воно, як і підтримка, і... Один одного як підбодрювали. В одного краще виходить, другий хоче за ним. І отак, щоб, ну, воно вдвох легше, набагато вдвох легше проходить, ніж самому. Зараз бійці вже на протезах, до яких, кажуть, звикли, і незручностей чи перешкод перед собою майже не бачать. Успіхи дуже чудові, я результатом своїм цілком довольний. Тобто я себе не обмежую ні в чому. По суті, те, що я міг робити раніше, я зараз це роблю з протезами. І навіть втілюють свої мрії. Сергій склав успішно іспит на права і почав водити машину. Пропонує показати нам свої навички. Дорогою Сергій розповідає про іншу здійснену мрію. Після агротехнічного коледжу я пішов служити за контрактом. Це була моя мрія. Я хотів бути військовим. З самого початку, з повномасштабний, то я побував везде, де тільки можна було. Починалося, що ми були в Пантелеймонівці, це Донецька область, неподалеку від Горловки. Тримали оборону, хотіли Горловку отобрати, але вийшло так, що нас направили на Харківський напрямок. Це Ізюм, і там були, як для мене, найважкіші бої просто. В нас здавили дуже сильно, дуже багато було втрат. Коротше, дуже було тяжко. Тобто ми почувствовали на собі відповідку. Відповідка артилерії – це дуже тяжко вижити, що це треба просто, як кажуть, фарт. Тобто фортуна завжди була з нами. Важкі бої вже позаду. Перед Сергієм тепер нові завдання. Протез у мене зборна вінігрета називаю. Стопу поставили чудово, це вже як похідна, але культіприймач у мене навчальний. Тобто у мене нога вже дуже сильно зсохлась, і я чекаю протезістів, поки вони мені привезуть лайнер і зроблять новий культіприймач. А ще боєць кожен важливий період у житті викарбовує на згадку татуюваннями. Останнє зробив після того, як втратив ногу. Це був мій найвеликий страх – лишитись кінцівки. Я дуже боявся цього. Це саме мій великий страх був. І так, як я його пережив, цей свій страх, я набив собі страха «нєт». Тобі ж, я більш не знаю, що мене може налякати так дуже сильно, щоб я забоявся. Та все ж над головними мріями ще треба попрацювати. Дуже хочу завести сім'ю, бо якось, ну, гулять не хочеться. Хочеться вже просто сім'ї і жити собі спокійно. Але з таким часом, як зараз, спокійно не поживеш. Тому треба давати свій досвід людям, щоб вони могли найскоріше завершити цю війну. Сергій та Олександр вже невдовзі планують повернутися до Збройних сил. З вірою у перемогу з Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».